Христу. Друзі, слово Господнє, яке будемо читати сьогодні з книги пророка Амоса, 8 розділ, і з 1-2 вірша. Поки ви відкриваєте книгу пророка Амоса, 8 розділ, кажуть, що одного з великих письменників якось перестрів репортер і каже: «Пане письменник, кажуть, що ваші книжки так добре продаються, що одне слово у вашій книжці, каже, $100 коштує. Каже, ось вам купюра $100, дайте мені одне з своїх дорогих слів». Він подивився на купюру, поклав її до кишені, каже: «Дякую». Друзі, слово Господнє сьогодні, воно є надзвичайної вартості. Воно вартніше, ніж $100 за слово. Воно вартніше, тому що воно дає життя. Життя – слово з'єднане з Духом Святим. І Господнє слово, воно для нас і для навчання, і для картання, воно і для потіхи, воно є для всього. І сьогодні ми читаємо з книги пророка Амоса, 8 розділ, 1-2 вірш, такі слова. «Господь Бог учинив, що я бачив таке, – каже Амос, – ось кіш доспілих плодів. І сказав він Бог: що бачиш, Амосе? А я відказав: кіш доспілих плодів. І промовив до мене Господь: доспів кінець моєму народові Ізраїлеві, уже більше йому не прощу». Друзі, сьогодні ми зібрані по чудовій причині подякувати Господеві. Це є день, це є час, це є тиждень, який ця країна постановила, щоб ми могли пригадати, що все, що ми маємо кому завдячувати. І це дійсно Богові, який був добрий до нас. Я не хочу зменшувати труднощі, я знаю труднощі, які переходить і ця країна, держава, труднощі, які переходять з пандемією, взагалі всі держави зараз у цей час. Особисто ми, сім'ї наші, родини, ми всі маємо досить клопот на цій землі. Але якщо ми подивимося глибше, друзі, Господь є добрий, і Він був добрий до нас. І на протязі цього минаючого року дари Він дає з великої своєї доброти. Не через наші заслуги Він посилає для нас. Він посилає нам матеріальні дари, і що навіть і в цей час можна знайти, що ви хочете, на полицях магазину. І вже не говорячи за духовні дари, ще не було такого часу в історії, щоб Слово Господнє так розповсюджувалося. Ви можете мати його і надрукованим, ви можете мати його і електронним, ви можете мати любі довідники, ви можете мати богослужіння і тут, і вдалі, і відвідати багато церков за один тільки день, якщо би ви тільки хотіли того чи шукали того. Господь потурбувався за наш добробут. Знаєте, сучасники пророка Амоса не дуже відрізнялися від нас і наших сучасників. Коли Амос отримав це видіння від Бога, Північне царство, Ізраїль, воно досягло свого апогею, своєї вершини в економічному та політичному розвитку. Тільки період часа Соломона, напевно, був більший, міг перевершити досягнення цара Єровама. Але не так бачив ситуацію Господь Бог. Він звертається до пророка, показуючи кошика з дозрілими плодами, і звертає увагу Амоса на них. Амос, він був пастухом, він був садівником. Йому не потрібно було 3 шанси, щоб відгадати загадку, яку йому дав Господь. Друзі, Господь не говорить загадками, щоб заплутати нас. Він не скриває свою волю, щоб ми могли до кінця життя якось її копати. І той, хто шукає, той знайде. Тому що Господь, Він любить відкривати свою правду для тих, хто тільки того хоче. Коли говорив Ісус Христос, Його розуміли і самі вчені фарисеї, Його зрозуміли самі бідні жебраки. Коли він промовляв, його розуміли усі. Хто має вухо, хай чує. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя, говорив Ісус Христос. Проблема не в тому, щоб якось розкопати, докопатися. Проблема в бажанні. Що ти бачиш, Амосе? А я відказав: кіш доспілих плодів. Плоди, які показав Бог Амосу, це плоди, які готові до жнив.
плоди, яким вже часу більше не дасться. Ще пару днів перед нами тут було більше плодів. Де вони поділися? А чому роздали? Щоб не спортилося. Плоди доспілі, вони довго не стоять. Був час квітнути, був час наливатися, був час рости. А тепер Господь Бог показує Амосу, показує сьогодні нам, що йдуть жнива. Бог, Він є завжди мудрий. В Бога все у свій час. Біблія каже, що як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина. Між останнім пророцтвом у Старому Заповіті і приходом Божого Слова, втіленого в Ісусі Христі, 400 років, які історики називають роками мовчання. Але тільки тому, що Бог мовчав, не означало, що Бог не мав планів. Не означало, що Він забувся, не означало, що Він не чув. У Бога усе у свій час. Бачите, тільки тому, що Бог є багатомилостивий, люди вважають, що Він є сліпий, глухий і забудьковатий. Так було за часів Амоса, так є і за наших часів. Нація Ізраїль, вона була сильно політично, економічно. Бог через Амоса каже, ви вилежуєтеся на ложах із слонової кости, і ви валюєтесь на постелях своїх, і їсте баранів, і з отари та сих тих телят, і з обори. Під гусла співаєте ви, мов Давид. Ви музичні знаряддя собі видумляєте. Ви вино попиваєте чашами і намащуєтесь добірною оливою. І над спустошенням Йосипа не вболіваєте. Друзі, на той час ходив в Ізраїль, вбраний у Луві Вітон, носив самі модні сумочки, їздив на самих добрих автомобілях і заказував, напевно, Amazon Prime тільки. Все в них вдавалося добре. Все в них вдавалося добре. Ми читаємо за чоловіка, який жив незадовго після цього, Неємію, який жив у замку Сузах. Він був виночерпієм, він бачив лице царя на регулярних основах. Він був довіреним, багатим чоловіком. Ви тільки почитаєте, потім, коли він прийшов бути губернатором в Ізраїлі, він сказав, я не брав з губернаторської платні, а скільки він годував людей і скільки захожих він годував, все із грошей, яких він мав. І написано, коли прийшов, пройшли до нього брати і розказали йому про Ізраїль, розказали йому про спустошення Єрусалиму, про стан храму. Він поставив свою кар'єру під удар, він поставив своє життя і він пішов в Єрусалим, тому що він був там потрібен. А Господь каже до народу свого, ви вино попиваєте часом, чашами, намащуєтеся добірною оливою, і над спустошенням Йосипа не вболіваєте. Показує стан серця людини. У військовому плані сучасники Амоса, вони жили в фортеці, в Самарії, який на той час була непереможна. Люди вже, вибачте за слово, дуріли від просто того всього, що вони мали. Вони вже видумали нові речі, як їм повеселитися. Істинний Бог їм дав накази. Шість день працюй, роби всю працю свою, а сьомий день для Господа. Він їм наказав не вбивати, не чирити перелюбу і не красти. Він наказав їм не свідчити неправдиво на ближнього свого, а божки, яких вони видумали і поставили собі. Вони сказали, читаємо з книги Амоса знову, послухайте це ви, що топчете бідного і прагнете винищити усіх убогих з землі, кажучи, коли то мене новомісяча, щоб нам збіжжя продати, і субота, щоб нам відчинити збіжжеві комори, щоб зменшити єфу, і щоб шепля побільшити, і щоб викрепити обманну вагу, щоб купувати за срібло нужденного в Бога за взуття,
і попродавати послі збіжжевий. Господь присягнув славою Якова: не забуду ніколи усіх їхніх вчинків. І сказав він: що бачиш, Амосе? А я сказав: кіш до спілих плодів. Не пройшло і три десятків років, як Асирія змила з лиці цю багату і горду країну. Друзі, застосування прочитаного Божого Слова в нашому житті я буду закінчувати. В нашому житті будуть жнива. Це є закон Божий, це є Його обітниця для всіх нас. Вони будуть як над країною, ці жнива, вони будуть так і над церквою, вони будуть і так, і над кожним із нас особисто. Учинки ж тіла явні, пише апостол Павло: перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, пияцтво, гулянки і подібне до того. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержувались. Закону нема на таких. І сказав він: що ти бачиш, Амосе? А я відказав: кіш до спілих плодів. Друзі, що ви бачите сьогодні у світі? Що Господь показує вам? А він, Ісус, розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи проходжу шукати плоду на цім фіговим дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно? А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю до пхола і обкладу його гноєм, чи року наступного не вродить воно? Коли ж ні, зрубаєш його. Друзі, Господь дарує нам ще час. Він ще дарує нам рік свого змилування. Використаймо час. Використаймо час для того, щоб прославити Його ім'я на цій землі. Хай Господь дарує нам мудрість у цьому. Амінь.